Якщо ви хочете багато достатку і позитиву мати, то потрібно увесь час працювати, працювати, не покладаючи ні ніг, ні рук, допоки в грудях серця стук. Так радить сучасний філософ Генріх Акулов. А я вітаю вас в програмі «Максимум». Сьогоднішня рубрика «На позитиві» більше присвячена жінкам, адже ми завітали у жіночий клуб. На смачному тарілочку нашої програми – риба по-царськи і справжня царська трапеза. В «Есе» ми помудруємо, а брендоманія нам розкаже про аксесуари для носів та носиків. Працювати потрібно завжди. І не тільки для того, щоб жити в достатку, а ще і для того, щоб гарно виглядати, щоб внутрішній світ і наш зовнішній вигляд були супер-супер гармонійними. І в цьому нам допомагає жіночий клуб, який є в Івано-Франківську. Сьогоднішня наша рубрика присвячена особливо жінкам. Ми знаходимося в спортивно-оздоровчому жіночому клубі «Fit Curves». І я представляю вашій увазі спеціаліста з фітнесу Юлію Литвиненко. Привіт, Юля! Добрий день! Як давно існує ваш клуб? Наш клуб заснований в 2008 році в Україні. В місті Івано-Франківську він також бере старт в цьому ж році. Це ми рахувати вже це четвертий рік працюємо, займаємося, оздоровлюємо жінок. А саме звідки йде, значить, ця хвиля цього клубу? Наш клуб бере початок свої корені з Сполучених Штатів Америки. Засновник Гері Хевін, він сам людина, яка в своєму житті пережила дуже велику драму, втрату матері в зв'язку з онкологією. І ця людина поставила для себе завдання. Зробити щось таке для жінок, щоб вони могли оздоровлюватися, виношувати здорових дітей і бути в першу чергу щасливими матерями і жінками. І він спільно з Інститутом Бойлера створили цей жіночий оздоровчий в першу чергу фітнес-клуб. І ця мережа набрала дуже-дуже великих масштабів. На сьогодні по світу їх, цих клубів вже, вони є вже в 88 країнах світу. Ну, їх вже майже 12 тисяч по цілому світі. В цьому клубі можуть займатися жінки будь-якого віку, немає вікових обмежень, чи якихось там, скажімо, протипоказань, наприклад, проблем з хребтом, скажімо, там якісь такі ситуації, чи для всіх розрахована програма? Взагалі наш клуб, оскільки він є оздоровчим, він є універсальним для жінок вікової категорії від 12 до 80. І справді не перебільшуємо, тому що і в нашому клубі займається жінка найстарша 74, наймолодша дівчинка 12 років. Чому так? Тому що він є абсолютно безпечним саме для жіночого організму, тому він і жіночий. Оскільки ми працюємо з обладнанням, яке побудоване на принципу гідравліки, не на принципу силового навантаження, а на принцип навантаження – швидкість і амплітуда. Таким чином, жінка, вона працюючи в темпі, працюючи задоволенням, вона отримує результат. Також положення на тренажері на кожному сидяче, і воно по конструкції тіла повторює будову тіла жінки, так, і їй зручно сидіти, тобто немає нагрузки на хребет. Вона укріплює м'язи хребта, і таким чином вона в подальшому вона відчуває, що її як осанка її вирівнюється, так м'язи спинки укріплюються, і вже вона тримає хребет не силою тільки кісткового кісточок, а вона вже тримає силою м'язів. І також на аеробіці ми виконуємо такий комплекс вправ, який не шкодить на хребет, вони не є різкі. Якщо і нахили, то вони йдуть розмірені. Тобто може займатися жінка навіть серйозними захворюваннями або проблемами по хребту. Тобто ви індивідуально підбираєте якусь програму для кожної жінки, дивлячись з її, скажімо так, фізіологічних даних там і можливостей, так? А навіть в принципі є програма універсальна. Програма універсальна, механізм запущений, є певні рекомендації, які стосуються кожної жінки. Але
Звісно ж, не обходиться без того, що до кожної жінки ми підбираємо також індивідуальні якісь рекомендації швидше. Тобто, якщо жінка тренується в колі, може тренуватися як молоденька дівчинка, так і старша жінка літня, ми вже їй підбираємо певні рекомендації, як їй зашвидко тренуватися, яку їй силу виконувати. І ми вже спостерігаємо за нею. Ми застосовуємо як метод паузації, якщо вона себе десь недобре почуває. І таким чином це в цьому і полягає індивідуальний підхід. Тобто ми вже виходячи з потреб клієнтки, ми вже підстосовуємо програму, яка є універсальною під кожну жінку, дівчину окремо. Тобто з вашими, скажімо так, такими спеціальними програмами для фізичних моментів, ну саме це жіночий клуб, так? Є якісь психологічні, можливо, нюанси, якісь там тренінги, лекції чи просто спілкування? Само собою, в першу чергу це є клуб. І здоров'я, ми знаємо, як внутрішнє жіноче здоров'я, так і воно однозначно воно відображається і на зовнішності нашій. Тому здорова жінка – це в першу чергу щаслива і посміхнена жінка. В нашому клубі ми дуже серйозно працюємо також над сервісом. Сервіс, він повинен бути, він в першу чергу полягає в посмішці, в привітному ставленні до жінки, в відчутті клієнта і його потреб, орієнтація на людину. І дякуючи такому завданню, яке ми ставимо перед собою, жінка може від кожного тренування отримати обов'язково це хороший настрій. Знаємо, що коли хороший настрій, виділяється гормон ендорфін, який і сприяє схудненню. От жінка собі ставить схуднути завдання, вона в першу чергу повинна отримати задоволення. І від цього і піде результат. Вагітні жінки відвідують ваш клуб? Вагітні жінки, то якщо жінка займалася до того, принаймні півроку в нашому клубі, вона може, якщо дозволяє лікар, продовжувати займатися до певного періоду. Звісно, до неї вона вже повинна зменшити свої навантаження, але вона може приходити і займатися з задоволенням потихеньку, поступово, щоб продовжувати укріплювати м'язи, і щоб справді їй легше і роди було пережити, і в подальшому вона швидше повернулася б до форми. Тому абсолютно можливо. Але це якщо тільки попередньо, так? Якщо так. В такому звичайному ритмі прийти, то тоді не слід. Ми з такими моментами стараємося бути дуже обережними, тому що кожна людина, вона індивідуальна. Відповідно, ми не можемо передбачити, чи вона чимось займалася, навіть якщо вона говорить, що вона чимось займалася, але ми не знаємо, за якою вона силою займалася, яка її підготовка фізична. Тобто ми стараємося з такими речами все-таки бути дуже обережними. Як потрібно займатися? Це постійний процес? Чи це, можливо, він якісь такі короткі, якісь комплекси занять? Якщо говорити взагалі про фізичне навантаження, фізичне тренування, то вони повинні бути стилем життя людини. Це, що називається культура фізична, яка прививається жінці, навіть чоловікові, з раннього-раннього дитинства. Щодо тренувань в фітнес-клубі FitCurves нашому, то у нас абонементи йдуть не для початку, коли жінка приходить, починає займатися, і в подальшому йдуть півроку та рік. Можливо, це хтось скаже, це багато, але це зовсім не є довгий період, тому що для відновлення організму, для покращення обмінних процесів, для того, щоб жінка прийшла в форму, то це абсолютно комфортний час. А вже потім в подальшому вона потребує просто навантажень фізичних навіть сама, тому що вона вже коли відчуває, яке це задоволення, кожен раз після тренування йти, вона хоче займатися. І дуже багато жінок роблять це стилем свого життя. Оце прекрасне, це дуже тобто хороший результат. Тобто це рефлекторне, як зранку випити каву. Так, це там дуже хороша звичка. Ще якісь це прекрасна моменти звичка. Тюнінгу косметичного.
то... От, іначе, от хороша рекомендація. Дійсно, коли жінка прокинулася вранці, так, то нехай вона в свій комплекс дня, окрім того, щоб намалюватися, там, випити кави, так, нехай вона включить тренування. Це хороша звичка, вона їй принесе такий колосальний результат. Вона з неї справді зробить кралечку, те, що не зробить жодна там косметика чи якісь процедури перукарські. Ну так, чи... позитив має йти зсередини, мусимо його тренувати в собі також. В вашому клубі працюють тільки жінки чи, можливо, є і чоловіки? В нашому клубі працюють тільки жінки, оскільки і специфіка така, що клуб виключно для жінок. У нас навіть є таке гасло нетрадиційне – без косметики, без чоловіків і без зеркал. Тому так, працюють жінками тільки жінки. Який у вас колектив за великий? Скільки у вас жінок? Тренерів. Тренерів у нас по троє-четверо на зміну. Тобто ми стараємося, щоб і ми максимально могли приділити увагу кожній жінці, яка це потребує, щоб обов'язково був тренер в колі, і щоб обов'язково був тренер, який може підтримати жінку чи на розтяжці, чи також поспілкуватися з нею, щоб жінка була, кожна жінка була оточена увагою, оточена якоюсь, ну також, щоб отримала цей позитив від тренерів. Ви сказали, що ви існуєте 8 років в Україні і в Франківську також, так? 4. Чи ви 4 з 2008 року? Так, 2008. Ви спілкуєтеся з іншими клубами по Україні, зокрема, і яким чином? Якщо говорити про клуби, які працюють по цій франшизі, так, Fit Curves? Так, ми спілкуємося дуже тісно між собою, як тренери, так і, тобто, як команди, так і власники, тому що це колосальний досвід. Кожен день він приносить якусь лепту в розвиток в загальний розвиток клубу. Тому постійний обмін досвідом, постійні семінари, які проходять раз у півроку, різні курси підвищення кваліфікації, це саміти, як свято для жінок, раз в рік обов'язково проводиться. Офіційні, неофіційні заходи, вони в межах клубу вони обов'язково проводяться. Також ми проводимо наші такі маленькі свята. Внутрішні. Так, внутрішні. Між іншим, жінки дуже задоволені. Для жінок це таке свято, коли вона серед цього будню вириває для себе день, і вона приходить сюди на свято, чи це 8 березня, чи це Новий рік. І ми разом відмічаємо, проводимо для неї як свято душевне, ну, радість, тобто посмішку. Якісь консультації надаємо також, тобто якісь жінки діляться своїм досвідом. Це також великий шанс щось почути для себе і корисне винести. А немає такого, скажімо, у вас основного клубу в Україні, так, який, скажімо, вирішує там. От сьогодні ми, наприклад, в тому регіоні такі моменти, там, наступний раз там. Ви, тобто, власне, самі працюєте над своїми програмами і планами надалі? Є центральний офіс в місті Києві, який, власне, ними курують сім'я Співакових. Світлана і Глеб, і, власне, вони співпрацюють тісно і отримують вже певні настанови вже безпосередньо від засновників франшизи. І, само собою, якісь певні рекомендації, якісь настанови ми отримуємо від центрального офісу. Тобто ми займаємося в цьому режимі, ми займаємося по програмі, яка запущена по цілому світі, тому ми потребуємо постійного навчання, ви відвідуєте тренінги. Якісь. Так. Завжди є якісь нововведення, якісь зміни, якісь нові проекти запускаються. Дуже цікаво взагалі в рамках нашого клубу, в рамках франшизи, проводиться проект не тільки тренувальний, класичного тренування, а це може бути проект по танцях Fit Curves плюс зумба. Це може бути проект по харчуванню, програма харчування 6 тижнів, трьохфазова. Так, це може бути різні соціальні програми для жінок, як бути щасливою. Все для того, щоб жінка себе відчула максимально оточена увагою та любов'ю. Все для жінки. Все для нас. Так. Ну, в житті насправді так і є, тому що жінка, вона є берегиня, вона, скажімо, дуже багато жіночого треба, значить, примножувати, так? Тоді, можливо, чоловіки будуть сильніші, впевненіші в житті. Я вам дуже дякую за таку розмову. Сподіваюся, що тільки зі здоров'ям і позитивом все буде йти надалі. До зустрічі. І вам дякую, до побачення.
спеціаліст по харчуванню Fit Cures Галина Марук. Добрий день! Що ви нам скажете особливого в харчуванні саме тих жінок, які займаються у вашому клубі? Я б хотіла розказати про цю унікальну програму харчування, яку я веду, яку я маю велике щастя вести, так? Програма по харчуванню, яка називається «Шеститижневе рішення». Чим вона унікальна? Вона розроблена, по-перше, в неї вкладені величезні кошти, так? Вона дуже досліджена широко і впроваджена в інституті Бейлора, і завдяки цій програмі досягнули своїх цілей дуже тисячі жінок, дуже багато жінок, тисячі. І на своїх класах я в цьому ще раз і ще раз переконуюся, тому що результати просто потрясаючі, просто шикарні результати, так? Сама мета цих класів, це такі класи, 8 уроків. Ми дуже цікаво спілкуємося, кожен раз якась нова тема цікава. І мета всіх цих класів, цієї школи – це зрозуміти, яка роль правильного харчування в нормалізації своєї ваги. Потім набути нових звичок, правильних звичок, корисних звичок. Так? Ще ми хочемо, звичайно ж таки, схуднути і цю вагу закріпити, що обов'язково має значення не тільки схуднути, а й закріпити і більше не набути. Також мета цих класів – навчитися відновлювати себе після переїдання і набути таких знань, щоб ми тими знаннями могли допомогти іншим – подрузі, родичці, порекомендувати таке харчування, щоб вона досягнула тієї цілі, яку вона хоче. Оце в нас таке харчування, яке я провожу в цьому клубі. А які, скажімо, такі рекомендації, якісь ви, наприклад, з людей з особливими якимись там захворюваннями, чи, скажімо, якісь там вікові ситуації є у вашій дієті? Звичайно, що є. Дивіться, особливо в нас от така є проблема, так, цукровий діабет другого типу. І в нас є жінки, і, на щастя, в них нормалізується цукор. Рівень цукру падає, нормалізується нормалізується в більшості жінок стілець. Жінки вчаться пити воду, жінки вчаться дрібно і часто харчуватися. Жінки мають поняття і знають, що таке жива, що таке мертва їжа. І вони розуміють, що чітко аксіома, так? Те, що ти кладеш в рот, або віддаляє від тебе хворобу, або наближає. І тому, коли вже вона щось кладе, то вона задумується, а чи це мені принесе користь, а чи це буде будівельним матеріалом для мого організму. Тобто це своєрідна культура духовна така, так? Споживання їжі, тобто щоб все було в гармонії з фізичними моментами і духовними. Ми максимально, які ми маємо знання, ми максимально їм хочемо донести, і вони це відчувають, і вони дуже вдячні. І потім передають ці знання іншим жінкам, і час від часу йдеш по клубі і чуєш, коли одна одній розказує, от Галя навчила та їсти, це таке щастя, що більшого не треба, повірте мені. Дуже дякую вам. Окуляри – це своєрідне дзеркало обличчя. Головне, щоб окуляри сиділи на вашому носику комфортно і зручно, щоб не заважали дивитися на світ. Без чого модник чи модниця не може у сонячний день вийти на вулицю? Без окулярів. Стильні окуляри – це не просто спосіб привернути увагу, але й чудова можливість підкреслити свою індивідуальність, поекспериментувати з іміджем, власне, захистити свої очка від сонця. Примхлива красуня мода змінюється і оновлюється кожного року. Тепер у моді округлені краплеподібні стрикоски, авіатор та окуляри в стилі американських полісменів. Класика залишилася майже незмінною. Трохи модернізувалася форма лінз та дужок. Стрази ще не втратили своєї популярності, але вже минули свій пік. Чим якихось пріоритетів немає, найголовніше носити не те, що модно, а те, що личить саме вам.
Форма окулярів неодноразово мінялася і продовжує змінюватися, і далеко не завжди за законами оптики. Часто це відбувається через капризи моди. В 14 столітті, наприклад, носили більші помітні окуляри, а пізніше, в 18-му, обов'язковою частиною дамського туалету став лорнет, оправа якого мала ручку, лорнет носили на шиї на довгому ланцюжку. В очну западину вставляли монокль – кругле скло для одного ока. В 19 столітті у моду війшли пенсне, причому їх носили в основному чоловіки. Це окуляри без оправи, які трималися на носі за допомогою пружини, що затискає перенісся. В 20 столітті окуляри стали самою звичайною річчю, а влітку навіть обов'язковим модним аксесуаром. Завдяки гарній сучасній оправі в окулярах можна виглядати модно, цікаво і стильно. Тому тим, хто змушений через поганий зір носити окуляри, не варто розчаровуватися. З естетичної точки зору окуляри не є недоліком. Крім того, за допомогою грамотно обраної оправи можна оптично виправити навіть деякі погіршності будови особи. Так, наприклад, при занадто довгому носі окуляри варто носити трохи нижче перенісся. У такий спосіб ніс оптично стає коротший. І широкий ніс оптично звужується, якщо носити окуляри нижче перенісся. Людям з невеликим лицем і маленьким носом не слід носити окуляри у великій помітній оправі, оскільки тоді лице губиться і дрібність рис стає особливо помітною. Окуляри в такому випадку рекомендується надягати якнайвище на ніс. Люди з овальною формою лиця можуть носити окуляри будь-якого виду і форми. Якщо вам самим важко вибрати окуляри, порадьтеся з фахівцем. І в нашому місті, повірте, їх абсолютно не бракує. Майже в кожному магазині оптики знайдеться спеціаліст, який вам порадить. Яскраве сонце, а також прямі сонячні промені роблять шкідливу дію на очі. Тому влітку на сонце і взимку в горах необхідно носити темні захисні окуляри. Такі окуляри, крім того, допомагають попереджувати появу зморщок. Жінки, що гримують свої повіки тінями, повинні пам'ятати, що кольорові скельця окулярів спотворюють колір, тому їм варто контролювати себе перед дзеркалом, як їхній грим виглядає за темними або кольоровими скельцями окулярів. Існує величезна кількість різноманітних брендів саме окулярів. Клаб Монако, Ray-Ban, Donna Karan, Dana Bushland, Just Cavalli, Marc de Marc Jacobs, Marc Jacobs, Prada, BCBG, Barbary, Candy, Coach, Dolce Gabbana, Yelen Dressi, Giorgio Armani, Gucci, Versace, Harley Davidson. Окуляри відомих брендів завжди продаються з фірмовим футляром і також серветочкою і сертифікатом з голограмами.
запросила співвласниця закладу Дерікос в гості. І саме зараз вона нам розкаже, чому Дерікос? Що це за така креативна назва? Добрий день, Марічка. Добрий день. Ми вирішили назвати кафе Дерікос, тому що на різних мовах це звучить для багатих і з багатих. Здається, на деякій мові це ще звучить солодкий, м'який. Вирішили так назвати, щоб кожен відвідувач міг себе почувати тут. Таким паничем. Так обслуговувати, прийняти, поговорити, щоб кожен себе тут відчував затишку. Щоб йому було тут легко і приємно, так? Значить, що ви нам сьогодні приготували? Що це за страва? І, можливо, можете сказати якісь такі свої секрети невеликі в своїй кухні? Самий основний секрет – це любити, робити кожну страву з любов'ю, з бажанням, з інтересом і хотіти здивувати кожного відвідувача. Цю страву ми приготували сьогодні рибний стейк, стейк сьомги. У нас кухня більш українських страв, є італійська сторінка. Тобто ви все ж таки розраховані на тих, скажімо, відвідувачів, які цінують європейську кухню, так? Так. Ми стараємося підлаштуватись під всі смаки наших відвідувачів. Ну, будемо пробувати. Виглядає досить таки велично. Марічка, а яку назву має ця риба? Називається риба по-царськи. Так, по-царськи. Ну, і щоб ми вже трапезували, власне, по-царськи, значить, спеціаліст, значить, сомельє із Вайнтайму нам розкаже, з чим ця рибка нам смакуватиме краще. Насправді, до червоної риби рекомендував би вино біле, є, в принципі, варіанти і розового, але краще біле з хорошою кислотністю. Це може бути, в принципі, як шаблі, як ріснінг німецький чи з Ельзасу Франції. Але мало хто знає, що Італія, країна, яка, в принципі, славиться морепродуктами, смачними стравами з риби, є два сорта винограду, які називають конкретно рибними. Тобто, один із них ми сьогодні представимо. Один – це є Кортезе, його більшості знають як Гаві. Кортезе ді Гаві, якщо буде це марочне вино з Італії. А сьогодні до вашої уваги представимо вам сорт винограду Верментіно, Італія, регіончик Сардинія. Любі глядачі, ми зараз з вами будемо трапезувати по-царськи. Смачно! Дякую. В одному містечку жив молодий юнак, який був страшенно закоханий в одну місцеву красуню. Вона своєю красою славилася на все місто, але нікого не підпускала в своє серце. Тоді вирішив юнак стати мужнім воїном. Нанявся він у військо, здобув багато честі, доблесті, орденів і прославився. Дослужився до офіцера і повернувся до рідного містечка. Одразу пішов просити руки своєї красуні. Подумав, що, можливо, коли вона побачить його таким мужнім і сильним воїном, одразу погодиться стати його дружиною. Але не так тут і було, відмовила йому красуня.
Тоді вирішив молодий юнак стати багатим. Отже, маючи гарну підготовку фізичну, його з задоволенням взяв на роботу один дуже відомий і знаменитий багатий бізнесмен. Юнак вміло з ним працював і дослужився до свого приватного бізнесу. Отже, накупив він гарних подарунків і поїхав просити руки своєї красуні в рідне місто. Але красуня йому і на цей раз відмовила, оскільки вона подарунками була балована від інших чоловіків. Розчарувався тоді юнак, віддав все своє добро своїм родичам. І вирішив він стати мудрим, пішов мандрувати по світу. У цих мандрах його пройшло багато часу, адже він побував у багатьох країнах світу, спілкувався з багатьма розумними людьми, знав багато мов і традицій інших народів. Уже досить таки в зрілому старшому віці цей мужчина повернувся у рідне місто. Але він уже не пішов до тої красуні, в котрої не один раз просив руки, а вирішив жити сам і допомагав своїми порадами людям. Його красуня залишилася пихатою і надалі. І так усім вона відмовляла. А вже коли стала старшою, щодня дивилася в дзеркало, то помічала, що уже не та врода, яка була раніше, і не приходили уже до неї свататися кавалери. Так і залишилася вона одна. Думала і вирішила піти до мудреця міського на пораду. Його співгромадяни почали одразу переконувати, що не варто на ній одружуватися, адже вона принесла йому стільки зла своєю пихатістю та своїм гонором. Але мудрець їм відповів, що він бачить у ній тільки добро, адже якби не вона, він не став би таким, як і зараз. Тому нам варто бачити тільки добрі речі і риси у своїх близьких людей. Побачимось! На сьогодні у мене все. Сподіваюся, що сьогоднішня наша програма була вам корисною та цікавою. Побачимося, па-па!